це відновили. Ми зв'язок, пане Костянтине, ви з нами? Да, вітаю вас і вітаю глядачів П'ятого каналу. А для початку скажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашому напрямку, з того, що можемо озвучити в ефірі. Як виглядала ця доба? Ворог продовжує обстрілювати з арти наші позиції, цивільні громади. На тих ділянках, де стоять наші хлопці, є, ну, тиснемо, є просування вперед, там буквально декілька сот метрів, продавлювання. Ну, це більше вирівнювання лінії фронту. Є ділянки, де окупанти переходять в контратаки, вдається їм там трошки відновити свої позиції. Ну, це буквально там, буквально трошки. Наше просування відбувається під постійним артилерійським вогнем. Активно вони використовують і впівдрони, обстрілюють з важкої арти. Якби ми хоч і просуваємося і пересуваємося, але є втрати, і наші побратими, і техніка. Але от, щоб приємно відзначити, навіть росіяни у своїх зведеннях пишуть, що українці своїх поранених на полі бою не кидають і всіх витягують. Це от ми буквально там вночі отримали перехоплення, що росіяни так писали. Ну, мабуть, із заздрістю, бо вони своїх кидають на полі і легких, і важких поранених, як то кажуть. Ну, тим ми, мабуть, і відрізняємося. Не мабуть, а напевне, від цих псевдодуховних православних, псевдобратішек, да, тому що ми своїх хлопців витягуємо, рятуємо, медики наші працюють, далі там ставлять на ноги, повертають до життя, повертають стрій. Да, але все одно ситуація напружена, активно вони безпілотниками, оцими дронами камікадзе працюють, обстрілюють наші позиції, якби тут вже зараз вступають в бій їхні і мотострілки. Мотострілки їхні – це м'ясо гарматне, яке приймає основний наш удар. На одній з ділянок там 6 годин йшов бій, трохи вони там просіли, підключаються тоді там морська піхота, спецназ ВДВ, там всі оці спеціальні призначенці. Але от наразі ситуація виглядає так, ну і ми на нашу користь грає те, що там певний десь місяць, може 3 тижні тому взяли під контроль деякі шляхи автомобільні, які їм поламали логістику, відповідно дають нам можливість краще себе почувати на полі бою. Скажіть, будь ласка, скільки ліній оборони вони набудували, як вони виглядають зараз? Там дуже багато ліній оборони. Це багатошарова і всякі інженерні споруди, і окопи, траншеї, опорні пункти, зуби дракона. Ну і плюс все то густо заміновано. Якби. Тому тут, я ж кажу, грамотно працюють їхні всі ці інженерні підрозділи. Тому і у нас це багато часу відбирає все це там, розвідку провести позиції, потім зайти, вибити, зачистити, закріпитися. Через те, що да, вони тут окопалися дуже грамотно і під керівництвом кадрових російських офіцерів. Ви згадували про дрони. Я так розумію, що зараз не бувала їхня активізація саме з їхнього боку. Чи бачите ви про те, що їхні запаси саме дронові збільшилися? Вони зараз активно використовують FPV-дрони, і їм їх постійно підвозять їхні там псевдоволонтери, зокрема від російських оцих політичних партій, там «Єдина Росія», «ЛДПР», «Справедлива Росія», «Комуністи», всі тут, всі сюди привозять. У деяких навіть є підшефні типу батальйони. Ну, це говорить про те, що там в Росії немає ні влади, ні опозиції, там всі українофоби. Якби вони, плюс до того, вони ж там відкрили потужності на тимчасово окупованій території по обслуговуванню FPV-дронів. Тому, да, у них тут їх багацько, попри те, що наші теж садять їхніх пташок і збивають, якби грамотно працюють, але тим не менше, все одно загроза від них дуже велика. Глядачі в чаті нашому запитуються про Роботине. Я не знаю, наскільки ми можемо про це говорити, про якусь ситуацію довкола цього населеного пункту. Йдуть бої, там є сіра зона, є ще ворог, тримається на певних ділянках, є просування, я би сказав, просування і протискання ворога. Угу. Звільнення урожаю. Але, знову ж таки, на користь росіян грають деякі особливості місцевості, які
скажімо так, нам треба враховувати. Наші хлопці враховують, змінюючи тактику, іноді неочікувано для ворога, ведучи бойові дії. Але я ж кажу, є певні особливості місцевості. Звільнення урожайного. Чи можу я вас запитатися, наскільки стратегічно це важливо? Кожен населений пункт український звільнений є стратегічним і важливим. Чітко і зрозуміло. Щодо авіації ворога, чи застосовується на тому відтинку фронту вона? Як саме ці керовані авіабомби, чи задіюються вони? Да, вони працюють, їхні літаки, гелікоптери постійно обстрілюють. І, зокрема, це особливо активізується, коли вони починають, їхні мотострілки, піхота, просідати. Вони одразу активізуються, їхня авіація, вони обстрілюють Оріхівську, Гуляйпільську громаду і довкола неї території. При цьому здалеку проводять бомбометання, спускають бомби для того, щоб берегти свої літаки від нашої протиповітряної оборони. Але знову ж таки, і наша авіація по максимуму можливості теж підтримує наступальні дії і завдає ворогу втрат. Тобто вони працюють, да, звісно, паритету в авіації немає, але все одно наші хлопці, льотчики теж активно підтримують. В Росії активно створюють приватні військові компанії, не Вагнером єдиним уже у них, до речі, в окупованому Криму чимало їх багато. І скидається на те, що кожна якась структура російська там, чи це якийсь оборонпром, чи ще щось, має тепер завести цю кишенькову армію. На вашому напрямку, чи є вони, чи все-таки це регулярні збройні сили Росії? Це регулярні збройні сили, плюс оці мобіки, резервісти, я маю на увазі оцей отряди БАРС, бойовий армійський резерв країни, там з Краснодара, зокрема, є найманці з Криму, до речі, вони дуже активно рекрутують, проводять зараз набір людей в цей підрозділ, тому що у них там є дуже великі втрати, вони понесли. Є місцевий зброд у вигляді батальйона Судоплатова, це була типу приватна кишенькова армія оцього гауляйтера Балицького, але їх все-таки спочатку добровільно-примусово, а потім вже примусово всіх змусили підписати контракти з російським міністерством оборони. Ну і крім того, зараз вони створили оце квазі-військове формування, народне ополчення. І вони там зараз будуть типу якісь допоміжні охоронні функції виконувати, але у разі загострення ситуації їх також гарматним м'ясом кинуть затикати дірки на фронті. Так само, як і батальйон Судоплата. Він теж спочатку якісь там електростанції охороняв під Мелітополем, а зараз він стоїть і ним затикають дірки на фронті. Наскільки підготовку їхню оцінити? Ну, дивіться, які б вони не були, там чмоні і мобіки, чмоні, який вижив в один бій, другий бій, це вже досвідчений воїн. Плюс до того, вони періодично проводять злагодження, у них були там полігони в минулому році в деяких тимчасово окупованих громадах. Ну і знову ж таки кажу, ними командують переважно кадрові російські офіцери з досвідом бойових дій ще з першої російсько-чеченської війни. Дякую дуже за відповідь. Да. Прошу. Які б вони не були безтолкові, я ж кажу, ними командують кадрові офіцери, і це треба враховувати. Але і наші теж досвіду набралися і дають їм нормальну відсіч. Дякую. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, з нами був на зв'язку. Ми довідалися про ситуацію на південному, точніше, запорізькому напрямку.